покажу вам уже такие трагичные и цікаві, ну как бы не можно сказать цікаві, а сумні види. Це ми йдемо в мою школу. Ми йдемо, собственно, тим шляхом, яким я 10 років бігав ось там від свого дому, а ось це моя школа. І це 20-та школа в ті часи, коли я там вчився. Зараз вона була, кажись, 20-та гімназія називалась, а 200 років тому це була перша гімназія, яка була заснована на Херсонщині. Перша з усіх, єдина. Ось, це було 200 років, і 200 років було. І вона пережила дві світові війни, вона пережила і німців, і того, і там, і громадянську війну, а російську навалу вона не пережила. Ці падлюки в неї влучили. Я не знаю, ну вони думали, мабуть, що там, ну вони ж в них це, вони обмежені розмови, і вони думають, що раз школа, то значить там сидить, навірне, сидить гарнізон. І по неї ще шмаляли, вона була абсолютно пуста. От, вони попали в неї раз, пошкодили, потім вони попали в неї через декілька місяців, попали ще раз, а коли вони її накрили в третій раз, то почалась пожежа, і вона вигоріла повністю. В ній не залишилося. Ось. А будівля та старенька, це сказати, старенька нічого не сказати. Там все, всі перекриття дерев'яні, всі висохші, всі, і тому тільки. Ну, приїхала пожежна, там пару машин, вони навіть не входили туди, поливали її снаружи так. Чисто для заспокоєння совісті. Ще одна дуже сумна історія. І все це, як ви бачите, ось ми йшли від мого дому, тут 300 метрів дійшли до моєї школи, а от проходимо ще 50 метрів домик, і перед ним навіть не прибрали, так все це і лежить. В нас була, у моєї тітки була перукарка, ну вона з ній домовилась, і вона її стригла. Я їм впав на хвоста, думаю, як зручно. І вона стригла нас обоїх, класна така жіночка, і якось ми там черговий раз, я кажу тітці своїй, кажу, вона жила в цьому домі, я своїй тітці кажу, треба там мене постричься, і вона починає їй дзвонити, а телефон не відповідає, а потім їй кажуть, що її вбили. От сюди прилетів прямо, вона з мужем, з чоловіком вийшла з дверей, і прилетів снаряд, і насмерть. Чоловіка, він був живий, дуже сильно поранений, відвезли в лікарню, не знаю, невідомо, а її прям, ну кажуть, що на шматки. Тобто, нема про що було.